Однією з актуальних проблем нашого часу є величезна кількість сміття. Люди, виїжджаючи на дачу чи шашлики, лишають по собі цілі звалища. Дехто навіть вивозить сміття з дому і просто лишає його за містом. Крістоф Дітріх, мер французького міста Леньєвіль, знайшов спосіб боротьби з недобросовісними містянами. Окрім звичайних штрафів, він започаткував програму повернення власнику. Тепер викинуте у недозволеному місці сміття збирають і висипають просто під двері порушнику. І такий спосіб діє. За 5 років дії програми кількість нелегальних звалищ скоротилася на 90%. Чисте довкілля починається з чистих думок.